і запрошую до центрального мікрофона Олега Тягнибока, лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Тягнибок, ви заявляєте, що без ідеології об'єднання опозиції нічого не варте. Тобто ви не вірите в успіх об'єднання, а з іншого боку ви припускаєте наявність свідомих дій, скерованих на те, щоб розвалити сьогоднішню опозицію. Навіщо розвалювати те, що не здатне об'єднатися? Вітаю, шановне товариство. До речі, всіх з прийдешніми великодніми святами, якщо не побачимося до того часу. Пане Андрію. Не лякайте так. Прошу? Не лякайте. Ні, ну, якщо не побачимося, у випадку, якщо ми в тій студії, певно, не побачимося. Звичайно, що без ідеології. А що таке ідеологія? Це є конкретний план дій. Будь-яка об'єднавча опозиція чи більшість, вона абсолютно нічого не вартує. Направду, заради чого? Сідати, підписувати договори, якщо ти не знаєш, що ти будеш робити завтра в парламенті. І я якраз вірю в те, що в комітеті опору диктатурі, який працює вже з серпня минулого року, якраз знайдеться серед лідерів політичних сил, серед тих політичних партій, які зараз координують свої зусилля, достатньо здорового глузду і розуміння, що нам потрібно, і ми це зробимо, спільну єдину політичну платформу. Адже для розчарованого українського виборця сьогодні потрібно дати відповідь реально на два запитання. Як перемогти режим Януковича, конкретні тактичні кроки, але має бути друге запитання, що потім робити з тою перемогою? І от, власне, ідеологія спільна, вона якраз потрібна нам для того, щоб ми чітко розуміли, що завтра будемо робити, коли будемо сидіти в парламенті, коли будемо тиснути кнопки і голосувати. Вибачте, якщо перспектива пройти в парламент, об'єднавшись, не об'єднавшись, будь-яким способом, навіть набрати 300 голосів, більше, як це має влада, а потім в парламенті, як це, до речі, було вже у 2007 році, буде лебідь, щука і рак, вибачте, я в такі ігри бавитися не хочу. Я вважаю, що сьогодні опозиція, яка об'єдналася в комітеті опору диктатурі, до речі, якщо є бажання і хтось не хоче працювати в комітеті опору диктатурі, то які проблеми? Дійсно, ніхто ж нікого не силує. Це є добровільна справа. Якщо опозиція, яка є в комітеті опору диктатурі, сьогодні, протягом найближчих кількох місяців, запропонує конкретний перелік законопроєктів, які ми гарантовано проголосуємо протягом листопада і грудня місяця у випадку перемоги, оце і є ідеологія. І ми чітко кажемо, конкретно, закон про імпічмент президента, нема механізму. Закон вдосконалити про відкликання депутатів, відкликання суддів, бо їх потрібно обирати. Закон, постанова Верховної Ради про відставку уряду Азарова, Тегібка та Табачника. Обов'язково закон України про стратегічні підприємства і заборону їх приватизації. Закон України про заборону торгівлі з землею сільськогосподарського призначення. Новий податковий кодекс, денонсація харківських угод. Закон про захист української мови. І так далі, і так далі. Оцей перелік законопроєктів ми разом маємо напрацювати. Нині працює декілька робочих груп в комітеті опору диктатурі, які якраз і напрацьовують їх. Ми покажемо ці законопроекти виборцеві, виборець повірить, виборець прийде і проголосує. Ми не маємо права сьогодні ні ставати на граблі ті, які вже ставалися раніше. Ми не маємо права сьогодні розчаровувати українського виборця, тому що загроза – це втрата української держави. Сьогодні не маєте права територіальної розчаровувати, цілісності. А потім... Пане Андрію, я говорю сьогодні, тому що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» саме сьогодні координує свої зусилля з нашими теперішніми партнерами в комітеті опору диктатурі. І ми бачимо величезну перспективу саме нині, бо в владі партії регіонів ми вбачаємо величезну загрозу для майбутнього нашої держави. Загрозу можливість втрати територіальної цілісності України, можливості втрати взагалі української держави і перспективи, бо ми ж, погодьтеся, ми ж не живемо на якомусь окремому острові. До речі, цього року будуть вибори президента Сполучених Штатів Америки. Ви що думаєте, це не буде впливати на те, що буде робитися в Україні? Вибори президента Франції теж буде впливати на ситуацію в Україні. Відбулися вибори президента Російської Федерації. І воно аж точно буде впливати на те, що буде в Україні. І якщо ми зараз не будемо мати українського, проукраїнського парламенту, який реально зможе стримати оту навалу, особливо яка буде
буде вже найближчим часом економічно, інформаційно, культурно, духовно зі сторони Кремля лізти в сторону України, ми втратимо державу і будь-яку перспективу. Тому і треба координувати свої зусилля і давати відповіді на запитання. До речі, я так слухав сьогодні нашу цю дискусію, так я вам хочу сказати, вже є конкретні результати оцього об'єднання. Ми ж не просто підписали договір про взаємонепоборювання 22 січня символічно на День Соборності України. Ми почали робити вже конкретні об'єднавчі координаційні процеси на місцях. Скажімо, наші депутатські фракції в різних регіонах, в обласних радах, районних, міських, вже починають діяти злагоджено. Починають формувати свою спільну позицію, починають протестувати проти свавілля влади на місцях і, зрештою, в центрі. Зараз потепліє, ми реально будемо координувати свої дії і кликати людей на вулиці, щоб був вуличний протест. Тому що ми так само маємо з вами розуміти, бо ні в кого, напевно, нема ілюзій, шановне панство, що фальсифікації будуть жахливі. І те, що навіть зараз відбувається на отих дострокових виборах в різних регіонах, якраз партія влади демонструє, що вона апробовує оці фальсифікації. Що нам потрібно робити представникам опозиційних сил, окрім всього того, що я перерахував? Нам треба чітко розробити план. Що ми будемо робити у випадку фальсифікацій, у випадку, якщо люди будуть виходити на вулиці і протестувати проти свавілля влади, незаконних дій влади, якщо проти тих людей, українців, які захочуть виступати проти фальсифікацій, влада вирішить використати силовий сценарій. Ви не припускаєте цього, товариство? Я нікого не хочу лякати, але ми живемо в конкретних реаліях. Якщо влада вирішить не використовувати силовий сценарій, тоді вона програє і вона приречена. Але невже ви маєте ілюзію, пане Андрію? Ви маєте ілюзію, що ця влада в особі партії регіонів не діє за принципами, якщо не ми, то вони. Невже ви маєте ілюзію, що та влада, навіть програвши вибори, вона так просто її віддасть? Слухайте, та ми в нашій державі бачимо, як вони бавляться з політикою. До речі, ну не можна тут бути в тому залі і займатися політичною діяльністю і, скажімо, не говорити, що ми є не політики. Політика – це є мистецтво управління державою. Це є от основні базові принципи. І, відповідно, та влада просто так тої своєї узурпованої сьогодні влади не віддасть. І нам треба розуміти, чи беремо ми на себе відповідальність за тих людей, які завтра вийдуть за вулицю, які полишать свої сім'ї, свої роботи і захочуть відстоювати свої права і права своїх дітей. Чи не беремо на себе відповідальність? Якщо не буде конкретного чіткого плану, ідеології... Є ще мистецтво ведення телевізійного ефіру. Василь Стоякін. Пане Олеже, ви дуже все це красиво і правильно сказали, тільки... Ви знаєте, таке враження, що це говорить все ж таки не член цього самого комітету спротиву диктатурі, а людина десь осторонь, і, мабуть, навіть і не політик, а аналітик, який радить, ну давайте зробимо це, давайте висунемо ці закони. Ну дайте ви нам відповідь як член комітету опору диктатури. Де цей перелік законів? Чому він до сьогодні не узгоджений з Яценюком, з Соболєвим, з Гриценком, з Кличком? Ні, ну, шановний пан аналітик, напевно, просто неуважно слухав або не хотів слухати те, що я говорив. Я ж чітко сказав, в комітеті опору диктатурі сьогодні створено декілька робочих груп. Або просто йому приємно ще раз почути те саме. Якщо так, то мені приємно відповісти на то запитання. Створено декілька робочих груп, в тому числі одна з базових і основних робочих груп, в яку входять представники усіх політичних сил. Свобода, звісно, що делегувала свого представника, які напрацьовують, власне, спільну політичну платформу. От. Адже ви не будете, ви ж не будете так заперечувати, що Свобода, як партія з націоналістичною ідеологією, дуже сильно відрізняється в своїх світоглядових принципах, скажімо, з фронтом змін, який є типовою ліберальною партією. Я чи, скажімо, з Батьківщиною, яка сповідує солідаризм. В нас дуже часто отакі ідеологічні розбіжності. Але єдине, що нас сьогодні об'єднує, це розуміння потреби побороти режим Януковича і побудувати нову систему влади. Яніна Соколовська. На тому і координуємо свої зусилля. Пані Яніна, слухаємо.
Яркий пример победы идеологии свободы – это город Львов, там, где у вас было много голосов, вы пришли к власти, все вроде бы было хорошо, но почему-то идеология подменила с собой коммуналку и сантехнику, и каким-то образом распустился исполком. И если бы не мэр Садовой, у меня такое ощущение, что уже бы городское хозяйство не функционировало. А вы, мешканец міста Львова? И почему-то у Львовского книжного форума возникли вопросы с приездом русских людей, и почему-то возникли какие-то странные пикеты. Если эту идеологию разворачивать на всю страну, то вам тогда придется покупать русско-украинские словарь, учить язык второй половины страны. Вы же хотите все-таки руководить, видимо, всей территорией, а не только городом Львовом. Ну, дійсно, таке враження, що панянка зі Львова, що недавно, кілька годин тому назад, в одній з львівських кав'ярень за філіжанкою кави обговорила всі ті питання, які стосуються львівської господарки. Насправді, те, що пані сказала, воно абсолютно не відповідає дійсності. Виконком, хі-хі-ха-ха, але воно так є. Виконком міської ради, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ініціювала розпустити, і це зробила, у зв'язку з невиконанням саме тим виконкомом своїх відповідних повноважень. У зв'язку з тим, що вони безпідставно, без економічного обґрунтування дозволили собі підвищити тарифи на житлово-комунальні послуги. І звісно, що ми, депутати, як захисники інтересів громади, відмінили це рішення і, зрозуміло, стоячи на інтересах громади, ми розпустили цей виконком. Якщо ви хочете поговорити про львівські питання, давайте поговоримо, але при тому всьому Львів, як і багато інших міст України, це є красиве, гарне місто, я запрошую вас в гості, і ви всі будете задоволені від того, коли зможете побудувати у нашому чудовому древньому Львові. На рахунок книжкового форуму, шановна пані, це є ваша повна маячня. Все, що ви говорите, не відповідає абсолютно ніякої дійсності. Книжковий форум проводиться щороку, він має неабиякий шалений успіх, ніяких проблем немає. Обласний бюджет, міський бюджет регулярно виділяє необхідні кошти для проведення книжкового форуму. Будь ласка, не читайте бздур в інтернеті. Знаєте, то, що часом пишеться в інтернеті, то саме, що на паркані. Бо якщо ні, то значить це провокація. Дякую. В'ячеслав Піховшик. У мене таке питання на фактично вічну тему про прихід нових людей в політику. Оце узгодження, те, що відбулося в рамках комітету про диктатуру, як я розумію, кандидатів одного кандидата на один виборчий округ, воно має зворотню свою сторону. Створилася так звана, не знаю, якщо можна так висловитися умовно, воно така номенклатура, яка просто не пропустить не людей від партії регіонів, тому що партії регіонів можна признано ставитися, нема самовбивць, ніхто не буде балотуватися в старому Гринові, я не знаю, біля пам'ятника Бандері недалеко, тобто в Калуші ніхто не буде балотуватися. Тобто це, ну, я маю на увазі, найбільші кандидати не підуть там, правда? А от є якась молода людина, яких Галичина, Західна Україна народжує дуже багато талановитих людей, талановитих молодих людей, які вже, можливо, знають мову, вивчились нормально. І вони стартують в українську політику. Вони не стартануть, вони не пройдуть. І тоді, як я тут не маю на увазі конкретну свободу, просто ви біля мікрофону, і ви маєте опору виборців на регіоні, а знову переоберуть нам тих депутатів Верховної Ради, яких тут нам неодноразово переобирали, які були тушками, бігали туди-сюди, які, в принципі, ніколи в житті навіть, ну, може, рік десь попрацювали, там, начальником телекомпанії попрацювали. Тобто такого типу. Як з цією проблемою вирішити? Відповідь, як з цією проблемою, ми дізнаємось після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Ще раз дякую за ваше запитання, пане В'ячеславе. Але, певно, воно так і буде, як ви говорите. Очевидно, що будуть запропоновані якісно нові інші люди, які будуть балотуватися по мажоритарних округах. Ну, якщо це стосується Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я вас можу запевнити, що окрім мене, який двічі був народним депутатом України, усі інші представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в наступному парламенті будуть новичками. Так що тут проблем якраз ніяких не буде. Що стосується Галичини, Старого Гринова, Калузького округу і інших округів, так, я думаю, що там дійсно мали би балотуватися галичани, ті, які мешкають там. І це будуть нові і інші люди. Я переконаний, що нашому виборцю ми якраз саме таких і запропонуємо.
Дякую. Я дякую Олегу Тягнибоку, лідеру Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І тепер експерти у студії «Свободи слова» підіб'ють підсумки дискусії в режимі «Бліцу». Михайло Чаплига. Знаєте, послухав це все, в 88-му році в Чилі мав відбутися референдум з продовження повноважень диктатора ще на 8 років. Вся опозиція тоді вирішила на самому початку, що в них немає шансів, єдиний шанс – це просто засвітитися і чекати свого шансу. Прийшли молоді політтехнологи, які сказали, ні, у вас є шанс, намалюйте картинку світлого майбутнього. Вся опозиція почала малювати картинку світлого майбутнього і забула про диктатора, про режим, про страшні картинки, які намалювала вся сьогоднішня опозиція. Вони виграли референдум. Єдиний, хто сьогодні намалював чітку картинку майбутнього, був Олег Тягнибок. Треба офіційно це признати. Він єдиний, хто це робить.